Одну секундочку. Лейтенант, я народный депутат Украины. Ні, 24-та стаття закону звісно, уголовно. Сьогодні зранку захисники екс-прем'єра Євгенія Тимошенка та бютівець Сергій Сас намагалися пройти в Качанівську колонію, але їм відмовили. Хоча напередодні згоду на візит було отримано, каже Євгенія. Перед тим, як грюкати у двері, захисники бачили, як на територію тюрми заїжджає кортеж мікроавтобусів. Відтоді їм заборонили зустріч з Юлією Тимошенко. Нас не пускають, непонятно, опять по якій причині, опять какие-то тайны, секреты. Мы говорят, что международная комиссия приехала. Мы не знаем, приехала комиссия или нет. Нас, как защитников, не информировали об этом. Мы не знаем, что сейчас происходит с моей мамой внутри колонии. Я подошел сюда о 10 годині от 15 хвилин, предъявил посвідчення. От, і мене не пустили, хоча в той же час на території проїхало цілий екскорт машин, в тому числі в супроводі «Беркута». Ну, машин 8-7 десь проїхало, невідомо, хто в цих машинах був, як був, але нам поки що відмовили. Телефон начальника тюрми не відповідав на численні виклики захисту. Їхні прохання надати письмову відповідь, чому їх не допустили в колонію, також проігнорували. Пізніше стала надходити інформація, що в колонії працює спільна українсько-німецька медична комісія. Близько 5-ї години вона підтвердилась. До журналістів вийшли фахівці з клініки Шаріте та зробили спільну з колегами заяву. Німецькі та українські лікарі зустрілися сьогодні з пані Тимошенко і провели з нею докладну бесіду. Пані Тимошенко попередньо погодилася у вівторок, 8 травня, бути перевезеною до центральної залізничної лікарні Харкова. Також стало відомо, що лікувати Тимошенко будуть німецькі лікарі, яких чекають вже наступного тижня у Харкові. Наталя Білокудрі, Олександр Ушаков, агентство телевідіння новості.